Вже кілька місяців газорозподіляючі підприємства України працюють за новими правилами приєднання. Зміни для населення почнуть діяти з 1 липня. Найболючіше питання – тарифи. Наскільки вони зросли, навіть керівники підприємств не можуть сказати. Що раніше ставок, як такових, не було взагалі. Крім цього, голова правління «Луганськгазу» наголосив на відкритості і спрощеності оновленої процедури підключення. Якщо раніше человек должен был приехать, написать заявление, ждать рассмотрения, потом получить заявление на тех условиях, приехать забрать, оплатить, потом забрать, потом искать подрядную организацию, потом приезжать сдавать в эксплуатацию, то есть проверять газовые стыки, инженерное соответствие правилам техники безопасности, правилам эксплуатации оборудования в газовом хозяйстве, то на сегодняшний момент у заказчика два шага. Пришел, написал заявление, предоставил документы на право собственности. Через 15 дней получил договор, который тоже типовой, все прописано. И через 3 месяца с оплаты получил под ключ готовый объект. Все. Загалом же, згідно з законодавством, приєднання до газових мереж розділяється на стандартне і нестандартне. Все залежить від відстані прокладання та кількості споживання газу. Стандартне. Расстояние меньше 10 метров для города, меньше 25 метров для сельской местности и менее 16 метров кубических газа часовых. В зависимости от дома есть цена, которая говорит, если газопровод городская местность подземный, надземный, сельская местность, подземный, надземный. И тип счетчика 1,6, 2,5. Это все о расходе газа. Якщо ж показники перевищують зазначені норми, підключення вважається нестандартним. Загалом же вартість послуг для стандартного підключення коливається від 7,5 тисяч і до більш ніж 11 тисяч гривень. Вартість послуг за нестандартне підключення визначається індивідуально для кожного випадку. Для більш зрозумілого і детального інформування населення Красноголоча газовики прагнуть спілкування з місцевими чиновниками. Що потрібно зробити в Красному Лучі? В Красному Лучі в мэрии 100% есть ответственный, который ведет данное направление, он зам там, городского головы, там, по ЖКХ. Он должен для того, чтобы снять все вопросы, приехать, образно говоря, сюда, или мы как-то приедем туда. И мы сядем ему просто по каждому объекту, чем корректнее вопрос, чем будет корректнее и конкретнее ответ. Також голова правління наголосив, якщо роботи з підключення розпочаті до 1 липня, то зміни замовників не торкнуться. Катерина Севастьянова, Ігор Мухін, новини, телекомпанія «Луч».